воєнного аналітика, наукового співробітника Центру європейського політичного аналізу у США, радника з російських та євразійських справ, головнокомандувача армії США у Європі 13-18 роках. І якраз у нього запитаємося, а звідки взялася ця інформація у Washington Post і про що може свідчити ця стаття, яка каже начебто про те, що українське військо втрачає професійність з часом проведення бойових дій. Тому що в нашій студії конкретна думка, що ну, ми втрачаємо так, професіоналів, героїв, українців точно втрачаємо. Але професіоналізм армії в зв'язку з бойовими діями, які тривають, навпаки збільшується. Ну, це такий висновок у нас тут. Яка ваша думка з приводу цього і статті у Washington Post? Я, якщо щиро, ще не бачив цю статтю, але можу казати, що у Америці підтримка для України дуже потужна. Ви цього знаєте. Звісно, журналісти завжди люблять критикувати або шукати якісь там проблеми. Це нормально для демократичної країни. Впевнений, що американська влада, американське керівництво, а також командування наших військ, наша розвідка, наші аналітики добре знають, яка ситуація в Україні. І всі аналітичні звіти, всі статті, які я бачив, показують, що стверджують, що перемога буде ваша у навіть у цьому року, як казав мій колишній командувач генерал Бен Ходжес, він впевнений, я також думаю, що є така можливість. Тому і я б, дивіться, я б не турбувався багато, що одна стаття оприлюдили, у якої є якусь там критику. Між друзями може бути конструктивна критика. А знову кажу, у цій адміністрації і багато також у Конгресі, навіть республіканці підтримають Україну. І я б це не кінець світу, що журналісти хтось написав критичну стаття. Звісно, також є російська пропаганда, яка завжди працює на глобальному рівні, завжди намагається звинувачити Україну або розпоширяти якась дезінформацію. Це також добре відомо, і є багато інструментів протидіяти проти російської пропаганди. Тому і це, на мою думку, ця ситуація не треба збільшувати, ну як у інформаційному просторі. А якщо є щось дані, які правдиві, то можливо туди відкоригувати, можливо, разом з західними партнерами просто відпрацювати всі ці проблеми і налагодити ще більше співпрацю. Знову кажу, підтримка продовжує довгостроково. Я не бачу ніякої загрози, що навіть критичні статті можуть його зупинити. Ще одне важливе запитання до вас, а потім, я так розумію, що навіть у студії буде кілька репліки, думок до вас. Містер Войджер, як ви гадаєте, ви як воєнний аналітик, якою мала бути реакція, могла би бути, мала бути, на цей інцидент над Чорним морем зі, по суті, збиттям американського безпілотника? Ну, дії російських винищувачів спричинили до того, що американський безпілотник втратив можливість летіти і впав в море. Чи достатньою є ця реакція, яку ми побачили і почули вже з вуст Остіна? Чи можна очікувати чогось ще? Або, можливо, з перших хвилин треба було діяти інакше? Як ви гадаєте? Я кажу три речі стосовно логіку Росії. А по-перше, вона намагається показати Америку і НАТО, що Чорне море – це як російське озеро. На жаль, вони сприймають Чорне море вже після незаконної анексії Криму як внутрішнє таке море. І намагаються таким чином відштовхнути, так казати, зовнішні сили, особливо України, які не мають побережжя, там не є частиною Чорноморського басейна. По-друге, вони
зазнали величезні втрати. В Україні знаємо, всі знаємо Бахмут крепость, і тому і вони намагаються розширити конфлікт гібридними такими, такими методами, і тому і розшатати ситуацію в Молдові. Ось цей дрон, провокації в Естонії. Це така, ну, на стратегічному рівні, щоб показати, що хоча б одна перемога, щоб російська пропаганда показала зазомбірованому народу, що десь, ну, мовляв, ми знищили тут американська розвідка, і американці не можуть вже так активно вести розвідку у Чорному морі, але також на у практичному плані, я думаю, вони дуже стурбовані, що йде підготовка для український контрнаступ. Тому і американські розвіддані, я впевнений, будуть відправлятися вам, тому і вони намагаються обмежити ці дані, і тому і навпали на дрон. Це, напевно, буде один із багато прикладів таких. Реакція балансована. Взагалі в Америці існує таке, кажемо, сприйняти, що такі інциденти не треба розвитися, доводити до ну, військовий конфлікт. Тому і швидко була розмова, дзвонок, ви знаєте, між керівництвами. На мою думку, мали бути відреагувати ще жорстче. Якщо я, ну, або, ну, інші хардлайнерів, як казати, були б, я думаю, що має бути жорстче відповідь. Побачимо, це ще перший день. Я знаю, що 15-20 хвилин тому зробили заяви, я, якщо щиро, не бачив ще. Знаю, що росіяни, ну, там бачили кадри в світлині сателітні, що намагаються, може бути, достати цей дрон з дна моря. Тому і ситуація не треба збільшувати, але це, як казав, частина такої стратегічного плану Росії ізолювати взагалом на Чорноморському басейні, особливо перед успішного контрнаступу українських сил. Маємо коротке запитання від Цимбалюка. Але ми маємо обмежений час, пане Воджера, інші ефіри. Пане Воджера, щиро дякуємо вам за підтримку партнерську, а вам особисто дякуємо за вашу перфектну українську мову. У мене запитання, от ми читали про звернення представників республіканців і демократів до президента Сполучених Штатів стосовно збільшення допомоги Україні. Як ви думаєте, як вона вплине на ухвалення рішень? І нас найбільше турбує все-таки виділення F-16. Будь ласка, ваша професійна думка. Дякую. Так, по-перше, дякую за комплімент. Я американець, але український патріот у серці. Українська моя улюблена мова. Тому задоволений розмовляю українською. А по-друге, так, звісно, як казав, існує величезна підтримка у межах Конгресу. Вона двопартійна, республіканці, також демократи. Вони, знаєте, багато разів писали не тільки цей ліст, не тільки ця заява, раніше також. Писали і республіканці, і демократи вже майже рік. Я, інші аналітики, мої колишні боси, командувачі, генерали також говорять, є такий великий тиск, що надалі вам, що Америка і Захід загалом надав вам цю допомогу у плані літаків F-16. Також може бути A-10, вони законсервовані у Америці, вже їх сотні. Вони танковбійці, і не бачу, чому не дати вам також таку допомогу. Але F-16, звісно, це основна платформа авіаційна. Я думаю, що цей тиск буде збільшуватися на адміністрацію Байдена, особливо коли зараз готується наступ. Я не бачу логіку, що не надавали вам авіаційна підтримка, бо
американські, ну, наші оперативні, оперативна робота на Ближньому Сході, наприклад, в Афганістані, у Іраці, завжди розрахувала на підтримку з повітря. Тобто, ну, навіть коли знищили російські найманці у Сирії, там були гвинтокрилі, літаки, думаю, це завжди. Тому і не бачу логіку надавати вам підтримку перед така важливіша контрофанзива. Думаю, що ви утримуєте. Я бачив, що Польща вже надіслала 4, будуть ще МіГ-29, але і F-16, я вірю, що це буде факт у нас, ну, у ближньому майбутньому, ну, майбутніх місяців.